Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetim. Som v kapitole čísla 2. $1,000. $1,000. Stojí to 600 hrivien. Це коштує 600 гривень. 800, 900, 1000. Môžem to dať aj hlasnejšie. Takže 800, 900 tisíc. Tisíc. Одна. Тисяча. Две тисяці. Дві тисячі. П'ять тисяч. П'ять тисяч. 600, 700, 800. 600, 700, 800. 800, 800, 900, 900, 1000. 1000. Це коштує 600 гривень. То стоїть 600 гривень. $2,000. $2,000. $700. $700. Тисяч гривен. Одна тисяча гривень. $975. $975. $1,000. Тисяча доларів. А. І. Тисяцька гривен. Тисяча гривень. Це коштує $700. Стоїть $700. П'ять тисяч гривен. П'ять тисяч гривень. 2000 гривен. 2000 гривень. Перфектно.